З нагоди 8 березня у вихідні дні «Укрзалізниця» планує забезпечити українців 6 додатковими потягами. Так, складом Одеської залізниці призначено один потяг, який виконуватиме 2 рейси за номером 210 та 209. Він курсуватиме між Миколаєвом і Києвом 6 по 11 березня. Придніпровська залізниця на ці ж дні запустить потяг номер 282-281 «Сімферополь-Київ». Складом Південної залізниці призначено рейси 553-554 між Києвом і Тернополем. Цей потяг вирушатиме з обох міст 8 та 10 березня. Південно-західна залізниця запропонує пасажирам скористатися додатковим потягом номер 207-208 «Київ-Ужгород» з відправленням із Києва 7 та 9 березня, а з Ужгорода 8 та 10, а також маршрутом 217-218 «Київ-Івано-Франківськ» з аналогічними датами виїзду із столиці та поверненням до неї. На Львівській залізниці призначили 2 додаткових рейси потягу – 192-191, а Львів-Київ з відправленням із Львова та Києва 8 та 10 березня.